Перша зустріч з новим керівником регіонального управління Міністерства юстиції, обговорення підсумків 2019 року та публічний аналіз законодавчих змін. В Одеську юридичну академію приїхали нотаріуси з південних регіонів країни. Виконуючи обов'язки начальника територіального управління, який, до речі, є випускником Одеської юридичної академії, Тимофій Дудін дав колегам кілька цінних професійних порад та розповів, як сприймати початок реформ в галузі. Хочу познайомитись з приватними нотаріусами, донести їм свою позицію, своє відношення до співпраці, до нашої взаємодії управління юстиції з нотаріусами, визначитися з принциповими позиціями, почути проблематику, яка на сьогоднішній день існує в нотаріальній спільноті, ну і працювати надалі, працювати, налаштовуючись на позитивні зміни в майбутньому у нотаріальній спільноті. Ми стоїмо на початку реформування системи нотаріату, ми плануємо надати більше повноважень нашим нотаріам. Наприклад, одне з повноважень – це реєструвати шлюби. Це ті функції, які сьогодні виконують органи державної реєстрації актів цивільного стану. Ми плануємо поступово все-таки перейти до системи латинського нотаріату, коли нотаріальна спільнота буде самоврядною організацією, але це нам в майбутньому, в далекому майбутньому. Я думаю, що це далеке майбутнє має бути трошки ближче, ніж ми гадаємо. Такі зустрічі в Одеській юракадемії є доброю традицією. Співпраця юридичної академії та Міністерства юстиції триває вже багато років. 90% співробітників територіальних управлінь юстиції в різних регіонах нашої країни є випускниками саме Одеської юридичної академії. Для нас юридична академія – це альма-матер фактично наших працівників. Ми дуже раді завжди приймати їх на стажування, на пропрактику. Ми товаришуємо з юридичною академією, ну і матеріально-технічне забезпечення тут на високому рівні. Також у стінах університету проходять курси підвищення кваліфікації нотаріусів, судових експертів, курси підготовки приватних виконавців. Крім цього, провідні нотаріуси регіону, члени Одеського нотаріального клубу дають безкоштовні професійні консультації для відвідувачів юридичної клініки, проводять лекції та семінари для студентів і викладачів.